Угу. Зрозуміло. Дихайте. Добрий день. Сьогодні будемо працювати спортивним масажем, спинку і ноги. Як себе почуваєте? Добре, зараз буде ще краще. Може, у вас є якісь побажання або скарги? Так, особливо увагу на шию, ось в цьому місці. І грудний відділ. Угу. Зрозуміло. Часто ходите на масажики? Так, раз на тиждень. Раз на тиждень. Якісь заняття спортом присутні? Щоденні, так. Да. Це супер. І буває ще, що віддає біль сюди. Угу. Зрозуміло. А головні болі? Теж. Угу. А як часто? Кожен день. А частіше зранку чи ввечері? Я думаю, що саме в день, десь середина дня. Угу. Зрозуміло. А по тривалості? Довго болить? Так, може декілька годин. Як правило, це той час, коли я там десь потрібно посидіти. Угу. Коли я рухаюся, не дуже турбує. Коли я лежу, може під ранок таке ще буде. Зрозуміло. Ну, якщо що під час масажу підказуєте, де може бути болісні синдроми. Угу. Так, зараз ми прогріли спинку, трошки буде дискомфортно. Але намагайтеся розслабитися і дихати. Коли починає тиснути, робіть видих. Як в цьому місці? Боляче. Боляче. Який біль? Гострий чи такий тянучий? Тягнучий, скоріше. Це шия може бути як наслідок, правильно ж? Це ж не обов'язково, що причина в ній. Наслідок саме не маю на увазі, що якщо, наприклад, зажатий грудний відділ, то може через нього боліти шия, а не сама по собі ж. Може, звісно, але це залежить ще від вашого способу життя. Угу. Який у вас активний, неактивний, як багато сидите. Мало сижу, але як тільки сяду, то одразу болить. Угу. Ну, це залежить ще від того, як ви саме сидите, в яких положеннях. Угу. Можете так само на одну сторону якусь більше нахилятись. Угу. І того одна сторона І може телефон бути... в руках. О, зрозуміло.
Тут як? Ну, приємно тут. Ліва сторона більш зажата, так? Угу. А зліва більше болить? Угу. Дивіться, у вас є трошки зажатість в шийному відділі, Угу. саме трапеція підзажата. Ось я б вам рекомендував додати вашу зарядку розтяжку і регулярно з цим працювати. Тоді настане полегшення. А як часто робити розтяжку? Кожен день. А скільки часу? Ну, намагайтесь по пару хвилин приділяти цьому увагу. Та роблю, мало, сильно мало. Тоді ще додайте якби комплексний такий підхід, масаж ще до цього і фізичне навантаження. Наступна на яка буде зона? Ноги. Ноги, так? Щось. Так.
Так, зараз ми рознесемо масло. Потім ми розігріємо м'язи. І в самому кінці почнемо працювати глибоко з м'язовими структурами. Так. Ви приділяєте увагу розтяжці ногам? Да, ну, але мало. Ну, я раз в тиждень ходжу на стрейчинг там на годину. А так, після щоденного тренування також тягну ноги, але це там 15 хвилин. Угу. Ну, так як тренування щоденні, можливо, цього мало. Угу. Ну, вам би краще було після кожного тренування робити розтяжку. Тоді у вас і менша кріпатура буде і покращить. А розкатування на ролері не заміняє розтяжку? Ну, я би просто це додав би до розтяжки. Угу. Ну, ви можете рол прокатувати так само, як і задню поверхню ніг, так само і спину, передню. Ну так. Да. Тобто там великий потенціал використання. Як по відчуттям? Ну, тут болісно. Болісно, так? Да? Угу. Якщо хочете, кричіть. На жаль, ніхто не прийде. Да, тільки випадково мене ногою не стукнуть. Потрошку м'язи розслабляються. Угу. Тут дихайте. Скільки потрібно раз на тиждень ходити на масаж при щоденних навантаженнях? Ну, дивіться, я би вам рекомендував би ходити на масаж з інтервалом 1-2 дня Да. на відпочинок м'язів. Так. Ну, це саме в період, коли ви проходите курс. Угу. Пізніше вже там можете, коли пройдете курс, обирати там, як вам буде удобно. Можна і раз на тиждень, можна і раз на місяць. Ти фотографіруєш.
А що тут ноги на масажі? Що за робити, розкажи? Що робити з ногами? Так, розкажи, там ну, такі рухи там. Ну, зараз це ж. А, все, я поняв. Чимось корисно таке. Все. Так, зараз ми продавлюємо м'язи, стимулюємо їх до розслаблення. Далі ми будемо присилювати притискання, намагатись трошки затриматися в тригерних місцях. Ось. Як себе відчуваєте? Тут теж больно. Відчувається. Угу. Зрозуміло. Так, зараз будемо трошки продавлювати. Дихайте, не затримуйте дихання. Так, ну, місця хороші є, де попрацювати. Як по внутрішній, трошки є, так? На спині не було так болить. Так, зараз попродавлюємо тригерні місця. Ось ці тригерні місця, вони не дають рухатись і там лімфі нормально, да? Ну, звиватись таке. Коли є зажатість по м'язам, м'яз укорочений, там погане кровопостачання, так само погано циркулює лімфа. Бо лімфатична система, вона не має якби свого такого насоса, який буде її прокачувати по судинах. Тому якби за рахунок того, що відбувається скорочення м'яза, лімфа добре циркулює по тілу. А коли м'яз укорочений, він погано працює, то там, звісно, відбувається застій лімфи. Тому краще такий якби кращий спосіб, щоб розігнати лімфу, це рух. Тобто фізичне навантаження. Як будете займатися, постарайтесь приділяти достатньо уваги розтяжці і розтягувати так само ноги і шию, де ваші всі такі місця, які вас часто турбують. Так, ще раз вам нагадую, не забувайте про розтяжечку, приділяйте достатньо уваги.
Ось на сьогодні наш сеанс підходить до кінця. Тому буду чекати вас на наступному сеансі. Добре, дякую. На здоров'я.